після повномасштабного вторгнення я приєдналася як спочатку волонтерка, потім стипендіантка програми до Центру міської історії, і ми спільно з командою тут документували історію переселенців-переселенок. І, власне, в вересні місяці закінчили документувати першу хвилю дослідження. І, власне, в цей момент і в цей час я зрозуміла, що мені вже хочеться повертатися також і до питань, які мене хвилюють як професійно, а також як громадянку України, і, власне, те, що стосується тих процесів розвитку і трансформації майбутнього, та, бо, звичайно, війна ще триває, і в нас величезні втрати, але з іншого боку, як тільки руйнується якась інфраструктура в наших містах, населених пунктів, майже відразу починається відновлення. Та, і протягом літа 22-го року з'явилося вже дуже багато ініціатив, які почали говорити про відновлення. Спочатку вони сприймалися критично, потім все наростало більше розуміння, що дійсно треба вже починати говорити, і ми можемо починати говорити і планувати відновлення. І чим раніше ми почнемо цю розмову, тим, скоріш за все, більш стало ми зможемо реалізувати ті чи інші проекти. І в цей момент, власне, я зрозуміла, що моя сфера інтересів до 24 лютого і можливість, власне, долучитися до якоїсь великої справи, та може і бути в тому, щоб задокументувати, власне, ті процеси, які сьогодні відбуваються в Україні, ті ініціативи, які виникають, які спрямовані на відновлення окремих населених пунктів, регіонів, але також і на національному рівні. Власне, за підтримки Documenting Ukraine я і працюю над документуванням історій, ініціатив, які спрямовані на відновлення. І я роблю дві речі, та? Тобто сфокусована на двох речах. З одного боку, я збираю інтерв'ю, я документую ініціативи, недержавні ініціативи, які спрямовані на відновлення. Вони стосуються як відновлення фізичної інфраструктури, відбудови житла, так і, власне, творення політик, підходів і принципів, яким чином ми хочемо відновлювати нашу країну, наші міста, наші громади. І я, власне, спілкуюся з цими ініціативами, збираю в них їх історії, збираю з ними такі розмови, які розказують про їх діяльність, про їх плани і, власне, про їх ключові принципи, на яких вони базуються. Бо саме принципи мене тут цікавлять найбільше, да, цінності, принципи, за якими вони сьогодні бачать можливість відновлення. Також я збираю такий невеликий архів діджитальний наративів, які утворюються навколо теми відновлення. Тобто я збираю різного роду виступи на форумах, публічні виступи тих або інших діячів або діячок в цій сфері. І також збираю, власне, повідомлення про ініціативи, які виникають в медіа. Обставини, пов'язані з війною, достатньо серйозно впливають на процес роботи. Це, власне, такий один виклик. Інший, ну, це, напевне, не складність, а взагалі розуміння такого поля, да, що коли я планувала документування, та й планувала свій проект, то були такі, не було, власне, існувало там в районі 10-20 ініціатив, і це виглядало, що їх можна зафіксувати достатньо швидко і на цьому зупинитися. Та то, наприклад, сьогодні таких ініціатив значно більше, і кожен день їх стає ще більше. Та і тут вже питання такого фокусування. І я думаю, навіть якісь такі етичні вибори, та кого інтерв'ювати, кого не інтерв'ювати, чому, та і які історії будуть представлені в архіві, або які ініціативи будуть представлені в архіві, а які ініціативи чомусь не будуть представлені. І це ось такий, я б сказала, важливий, ціннісний зараз теж для мене вибір фокусування. Ну, наразі, власне, в мене триває робота, та і зараз я, як я кажу, що є така систематизована база з
різним набором різних подій і публікацій діджитальних, які присвячені питанням відбудови, відновлення, і записаних наразі є таких 5, я б сказала, пілотних інтерв'ю, та на яких я вже буду базуватися. Ну і також, звичайно, в мене вже є розроблена методологія. Ми обговорювали дуже плідно, співпрацювали з Центром міської історії для того, щоб підготувати цю методологію. І інтерв'ю, які я збираю в аудіоформаті, да, тобто це аудіозапис. Також для до аудіозапису буде розшифровка, транскрипт і, власне, і інтерв'ю, сам запис, і транскрипт я планую передати в Центр міської історії, і ці документи будуть зберігатися тут. Власне, щодо доступу, ми прийняли рішення, що матеріали будуть відкриті для доступу або за обмеженим доступом, але оприлюднені на в архіві, та після того, як буде зрозуміло, що це вже безпечно, та що ця інформація не загрожує ні ініціативам, які зі мною говорили, не загрожує, власне, процесу відновлення тих або інших громад та територій, та бо тут можуть бути такі безпекові ризики. Я розумію, що сьогодні в мене немає значної кількості ресурсів для того, щоб займатися аналізом та, власне, зібраних інтерв'ю. Тому я розглядаю це як можливість зафіксувати, да, події, ініціативи, наративи. І також дати можливість іншим дослідникам та дослідницям, які будуть працювати з питаннями відновлення, дати можливість їм теж попрацювати з цими матеріалами і, власне, мати вже потім, після того, як ми переможемо, після того, як відновлення і відбудова буде реалізована, дати можливість оцінити, власне, що з нами сталося, які в нас були принципи, на яких підходах ми засновувалися, які в нас були виклики на початку, і, власне, той результат, до якого ми прийшли. Да, для того, щоб зрозуміти, як сталася ця трансформація, дуже важливо фіксувати процес на кожному етапі. Так, також я думаю, що ці, власне, інтерв'ю будуть корисні студентам та студенткам, містопланувальникам та планувальницям, які сьогодні теж задаються запитанням, яким чином вони можуть долучитися до процесу відновлення.